Уперше на Дніпропетровщині до нашого регіону сьогодні приїхав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Проінспектував будівництво басейну та ремонт лікарні. Побував і на південній об'їзній. Там нині зводять 7 кілометрів дороги. Чи вкладаються у терміни? За першим візитом прем'єра слідкувала Юлія Звягінцева. Свіжий ремонт у корпусі та палатах, а ще сучасне обладнання. Нині так виглядає оновлене відділення лікарні швидкої медичної допомоги. Роботи тут розпочали у 2018-му. За цей час відремонтували 5 поверхів. На все витратили понад 130 мільйонів гривень. 74 з них пішло на медичну апаратуру. Появился ангиограф современного класса, который будет позволять, не теряя времени, проводить диагностику больных с подозрением на острый инфаркт миокарда и своевременное стентирование этих больных. То есть это тот золотой стандарт, который необходимо выдерживать в случае лечения больных с острым инфарктом миокарда. Гроші на ремонт та обладнання виділили з обласного і міського бюджетів. Також допоміг Світовий банк. Результати робіт особисто проінспектував прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Це мобільний рентген-апарат, отриманий в рамках проєкту Мирового банку. Прем'єру провели екскурсію відділенням. Нині роботи тут уже завершують. Відкрити корпус планують наприкінці літа. А ось у Слобожанському біля спортивного комплексу зводять басейн. Тут майже закінчили стіни та перейшли до внутрішнього оздоблення. На сьогоднішній день виконано 90% вже наружних стін. Через тиждень закінчуємо всі бетонні роботи, виконано газифікації, отоплення, вентиляція, каналізація наружна. Загалом у будівлі буде 2 басейни для дорослих 25 метрів, для дітей 10. Воду очищуватимуть ультрафіолетом та рідким киснем. Завершити планують до кінця року. Заїхав прем'єр і на південну об'їзну. Нині там зводять 7 кілометрів дороги. Роботи проводять за програмою «Велике будівництво». На все вже витратили 800 мільйонів. Траса М04 закінчена на 60%. Іде облаштування опор, потім буде встановлені прольоти і йде підготовка щодо отсипки підходів до розв'язки. Із прем'єр-міністром говорили про темпи будівництва та сроки виконання робіт. Сьогодні підрядник пообіцяв технологічний проїзд на День Незалежності забезпечити. Але я би не прив'язувався до таких як радянських стереотипів, коли до чогось приурочують відкриття якихось об'єктів. Важливо, щоб об'єкти виконувались в терміни, які прописані в договорах, щоб вони були забезпечені якістю. За прогнозами експертів, після відкриття трасою щодня їздитиме до 10 тисяч автівок. Це має значно розвантажити міські магістралі. Юлія Звягінцева, Олександр Моренко. Деталі.